Єдине в Україні свято дворонях пройшло у Дніпрі. Вже вшосте безпородні собачки разом зі своїми господарями гуляють червоною доріжкою. Серед учасників також собаки-інваліди та чотирилапі із зони бойових дій. А ще безхатні тварини. Про собачі долі у сюжеті Валерії Федоренко. Знайомтеся, це Сергій та його улюблениця Альфа. Разом живуть уже 2 роки. Свою собаку хлопець зустрів на передовій. Каже, усім бійцям вона дуже допомагала. Вона носила патрони, подавала сигнал, якщо по нам стріляє, то, звісно, вона одразу біжить в укриття. Це наш талісман, по якому всі орієнтувалися. Після демобілізації Сергій забрав Альфу до Дніпра. Сьогодні на виставці його улюблениця отримала нагороду «Собача мужність». І в номінації «Собаче мужество», ще раз повторюю, собака Альфа. А ця собачка зі своєю історією. 2 роки тому Беті потрапила під трамвай та втратила 2 лапки. Пані Наталя взялася доглядати собаку-інваліда. Так Беті знайшла нову сім'ю. Сьогодні вони одні з учасників виставки, а виступають на рівні із іншими собаками. Вона прекрасно себе чувствує, робить те, що й інші собаки. Кушають, гуляють, бігають. Ганяють котов, вона себе інвалідом не чувствує. За мною собачки та котики лише чекають свого господаря. Можливо, сьогодні у чотирилапих друзів з'явиться нова сім'я. Сподівається зустріти свого господаря Пуля, їй 1,5 року. Знайшли цю собаку на узбіччі дороги. Волонтери виходили її та готові віддати у хороші руки. Вона була збита машина, і коли її привезли в клініку, зробили рентген, оказалось, що в неї ще й стріляли. Тому вона і Пуля. На поводки хорошо вже ходить. Поначалу вона взагалі нічого не вміла, вона дуже боялась людей. Вона навіть з вольєра не хотіла виходити. Зараз вона дуже радується, коли з нею йдуть гуляти. Участь у виставці взяли 500 собак. Організатори кажуть, усі дворняги дуже талановиті. У нас дуже багато животних, які виконують невероятні команди. І дуже складно знайти навіть породісту собаку, яка на виставці може виконувати такі команди і робити такі незвичайні трюки. Лучше всякого цирку. Так і живуть дворняшки, хто в родині, хто без. І хоч долі у них різні, бажання одне на усіх – добрий та турботливий господар. Валерія Федоренко, Олександр Лаур. Деталі.